Добрый день, Полтава. 700 секунд сегодня с Надеждой Труш. Очень долго я хотел встретиться в таком формате с Надей. Ну что, 700 секунд стартуем? Стартуем, а доброго дня. Еще раз добрый день. Надя, прошедшая неделя. Я знаю, что у вас накипело. Говорите. Минулий тиждень був дуже насичений на події. Почнемо з сесії облради, яка так і не відбулася. Там, оскільки я знаю, було лише одне питання, але депутати не зібралися. Власне, це було дуже показово. Показово в якому плані. Більшість депутатів просто показала, що на думку полтавців, жителів Полтавської області, їм просто байдуже. Ну так, із 80-31 собралося. Можна про це говорити дуже багато, деталізувати, аналізувати, чому так сталося, але, ну, я думаю, і так ясно, чому це сталося, і зупинятися на цьому немає сенсу. Не да, прийшли, я думаю, вже просто не прийшли. Єдине питання до депутатів, чому не прийшли? Ну, ми сподіваємося, ми це спитаємо, нам це скажуть. Так, да, депутати обласної ради, готовтесь, ми к вам прийдемо. Далі, що мені ще запам'яталося, мітинг МВС ветеранів. Мітинг ветеранів МВС біля Полтавської ОДА. Це вже традиційна їхня акція, яка відбувається кожної практично сесії вже протягом, якщо я не помиляюся, ну, як мінімум останніх півроку. Лише за єдиною відмінності цього разу це був такий доволі масивний мітинг, якщо ще кілька місяців тому було 5, 10, 15 ветеранів, то зараз їх було десь до сотні близько, ну, кілька десятків, ну, приблизно понад 50, мені здається. Ну, перед цим акцією були, я бачив, там і 200, і 300 чоловік, вони періодично збираються. Ну, на жаль, я за всіма не слідкувала, але ця остання, на якій я була, було саме так. Помітно, що люди доведені до відчаю, вони вирішили організувати Автомайдан, власне, наскільки я знаю, вони це вже зробили, бачила на власні очі колону. Здається, 7 було автомобілів з національними прапорами. Вони їздили по кільцю, звісно, були якісь промови, вони закликають, прохають прирахувати їм пенсії. Але, шановні ветерани МВС, мені здається, трошки не за адресою звертаються, їм потрібно трошки вище, мабуть, в столицю. Ну, у них пряма зв'язь з Києвом є, там якось не координуються. Це прекрасно, але те, що відбувається в Полтаві, їхню проблему не вирішить. Ну, мені так здається. Це те саме, що я прийду до голови Полтавської облдержадміністрації і скажу, вирішить якесь моє питання. Ну, теж, може бути, ви правда. Мені здається. Далі трошки пересунемося до міської влади, Полтавська міська рада. Перше, що вразило, це був тиждень депутатських комісій, тиждень сесій. Про сесію буду говорити трішки пізніше. Як на мене, цього тижня у міській раді було диво дивне. Андрій Матковський, якого дуже рідко ми бачимо на засіданнях депутатських комісій, прийшов. Чому так прийшов? Або прилетів, мені там підказували в коментарях у Фейсбуці. Ну, власне, чому прийшов, можна здогадуватися. Аналізуючи голосування за нового заступника з питань ЖКГ, наступника мера Полтави з питань ЖКГ Андрія Ляміна, насправді жодна ж комісія не рекомендувала його кандидатуру на прийняття на службу, але на сесії чомусь все одно кандидатура пройшла, Лямін став. Ні рекомендації, залишились ні рекомендаціями, на тому все і закінчилось. Як говорить наш мер Полтави Олександр Мамай, навіть не можу підібрати слова, хоч рекомендувала комісія, хоч не рекомендувала, депутати, будь ласка, голосуйте. Ну, власне, ми це і зробили. Дякуємо самопомочі Світлані Бондарєвій, як це називається зараз, модна тушка. Ну, власне, сесія взагалі була, як на мене, по-перше, вона була дуже виснажлива і як для журналістів, і як для депутатів, було помітно напряг. Ви технологічно не заметили, вже не перша сесія. Ізначально відбувається виматування всіх депутатського корпусу,
тих, хто прийшли. А це така собі, на мою думку, технологія міського голови, який намагається протягти те, що йому потрібно. Потім всі устають і вже давай бігом. От ви помітили, да, була, от я погоджуюся, була така класна штука. Мама, давайте, виходьте, хто хоче, я нікому не забороняю. Да. І всі, звичайно, вони, скажімо так, депутати і громадськість, вона вважала, що це мер їх таким чином поважає і дає їм можливість висловитися. Але насправді все зіграло проти і депутатів опозиційних, і проти самої громадськості. Вони висловилися, їхню думку почули, їхні плакати побачили, сфотографували, ми показали всі ЗМІ, всі журналісти. Але питання то це не вирішило. От я веду до Льодового палацу. Депутати все одно дали на це добро, ми про це писали, можна почитати в нас на сайті Коломньюз. Да, я видел. Уже есть этот материал. А скажите, как вы отреагировали, Андрей Всеволодович Матковский в своей речи сказал, мою речь полностью ни одно интернет-издание не покажет. Я вчера это увидел, и я сижу и думаю, вырезать, показать. Но потом я себя поймал на том, что Андрей Всеволодович мною и нами всеми попытался проманипулировать для того, чтобы это все действительно было в полном объеме показано. И я не знаю, есть ли смысл показывать это, не показывать. Ну, я, честно говоря, серьезного чего-то там не увидел. Я слушал и так речь, и сяк, уже прокручивал разные стороны. Что-то такое вот прецедентное, что людям надо донести, я, честно говоря, не заметил. А я ще скажу, що пан Матковський дуже ретельно, або його людина, яка потім доносить цю інформацію, йому ретельно моніторить усі полтавські ЗМІ, коло також в тому числі, тому що він, якщо ви звернули увагу, зробив акцент на тому, що усі ЗМІ написали про нового заступника і мало писали про власне видатки бюджету. Ну, так розколо і писало чи не найбільше про нового заступника. І це дуже приємно, справді, що пан Матковський нас читає. До речі, якщо ви не забув, він обіцяв прийти до нас у редакцію і розповісти про те, що зробив на посаді. Що зробив, перепрошую, на посаді за час депутатства протягом року. Андрій Всеволодович, і я вас приглашав, ну я то ладно, ну дівчатки, да вам треба уступати. Тут я могла б ще деталізувати стосовно сексизму, але мабуть не буду. Все, не треба. Ще, що, скажімо так, трошечки наболіло на сесію стосовно ставлення до журналістів. Це те, до чого я дуже чутлива, на що я чи не в першу чергу звертаю увагу, те, як відносяться працівники міського виконкому до роботи журналістів, власне, на сесії, власне, в сесійній залі. Як це було цієї п'ятниці? З самого початку, як ви пройшли, я бачив з боєм. Насправді, з самого початку я зайшла, це було за 10 хвилин до початку сесії, були вільні місця, їх було мало, я вирішила присісти. Але коли біля мене почали згуртовуватися активісти, я зрозуміла, що ну, власне, я була собі і журналіст, і мені потрібні були фотографії, я і фотограф, і журналіст. Тому я зрозуміла, що мені потрібно дещо перебратися на першу частину, да, власне, до трибуни, аби мати змогу зробити фотографію. І тут я зрозуміла, що я цього не можу зробити. Тому що двоє мужчин, взявшись за руки, ніби пара, от пожартую, сексизм, мабуть, не пропускали. Женщина сюди не можна. У вас бейджик був? Звичайно. Тобто просто тупо не пропускали? Всі мої висловлювання про те, що я журналістка і мені потрібно, поверталися мені ж і апелювали до того, що там тільки оператори, іншим не можна. Ну, власне, не досить була приємна ситуація. Я все ж таки знаю свої права, і я знаю, що мені було потрібно бути присутньою там, виконувати свій професійний обов'язок. Вас фізично здержували? Да, я до цього веду. Я почала намагатися, скажімо так, прориватися. Проривалася я майже з міні-боєм. На всі мої прохання чоловіки відмовилися мене пропускати. Мені довелося розривати їх руки. Звісно, вони від мене набагато сильніші. Мої оті намагання розцепити їх руки нічим не увінчалися, власне, успіхом.
не вінчалися. Я намагалася пролізти біля їх колін, ну тобто між руками. Мені це не вдалося, вони здавили мені окуляри. Власне, і техніку спасаючи, і себе, я була змушена піднятися і знову якось прориватися, домовлятися. Вони мене не пропускали, навіть трошечки відштовхуючи, вдарили мене в живіт, звісно, не сильно, я це пережила, але це було неприємно, звичайно. Потім я сказала, що я викличу поліцію. Вони так зухвали, ну викликай. Я вже тягнувся до телефону, думаю, ну, якщо зривати сесію, то зривати. Якщо вони не розуміють, що журналістів потрібно пропустити. На щастя, поряд стояла пані Сук, заступниця мера. Вона добре мене знає, пан Верига теж стояв. Вони вирішили, мабуть, жалітися і попросили пропустити. Але ці двоє чоловіків, охоронців, я впевнена, пана мера, який дуже наскільки боїться громадськість, що навіть журналістів не пропускає. Ще кілька секунд намагалися мене пропустити, але після повторного прохання пані Суки Вериги мене пропустити, я все ж таки прийшла. Поряд зі мною були ще журналісти, якщо не помиляюся, найближче стояла Віка Козов з інформаційного агентства Полтава, її не пропустили. Ну, Вики не было впереди, да, это правда. Ну, я проходил, то у меня, конечно, камера была сверху, штатив, я как-то спокойно, у меня проблем не было. Ну, розумієте, для того, це можна зробити таке висновок, що для того, аби пройти, потрібно мати з собою штатив, але ну, навіщо? Як в мене є камера, в мене є фотоапарат. Ну, я вам скажу чесно, мене штатив особо не спасав, тому що на тому п'ятачку, де я стояв, більше 4 часов, це було, звісно, неуютно, скажімо прямо. Я чувствовал себя не здорово. Ну, такая работа, мы знали, зачем шли. Я думаю, что пану мэру было здорово. Что-то есть еще? И трошки про перемогу хочу сказать. В Лазірках закрили протруювальний цех. И это очень приятно. Я вважаю, что на этом можно завершить тиждень позитивно. Люди митингували, люди ходили пішки на Київ. Люди писали численні звернення, перекривали дороги, врешті до них дослухалися. І Карнел не буде отримувати село, і це дуже класно. Хоч щось хороше на прошлой неділі, 700 секунд, як ми обіцяли. Надя, я вас прошу, не останній раз, і давайте будемо намного чаще. Ви дуже цікавий чоловік і дуже цікавий журналіст, і багато вас хочуть бачити. Журналістка. Видеть. Журналістка, опа. Я як завжди. Потому что вы очень интересны, и люди хотят вас видеть и слышать. Спасибо вам, удачи всем, здоровья, хороших выходных и хорошей недели следующей. И гарных новин. Да.